Тема номер один, звісно, це очеретино і що, як штурмують, з якими успіхами штурмують росіяни взагалі населені пункти України. Я зараз пошлюсь на «Нью-Йорк Таймс», але, звісно, наші там знають більше. «Нью-Йорк Таймс» каже, що за останній тиждень армія РФ захопила або увійшла приблизно до 6 сіл на Донеччині. Вся увага прикута до Очеретиного, до Часового Яру, тому що обидві, взагалі, шлях на ці два міста, вони відкривають потім шлях на Костянтинівку, а звідти найглибший, найважливіший логістичний центр взагалі там на Донбасі, ну звідти надходять або звідти виїздить все, що нам необхідно і чим треба живити взагалі нашу армію. З Очеретиного, чому так сталося? І тому ми зараз виходимо, от зараз те, що інформація розповсюджується, от нібито зненацька, день-два було добре, або тиждень тому було добре, а от знаєте, тут ми втратили, але ж не так зненацька. Справа у тому, що такова тактика ведення бойових дій Російської Федерації. І якщо у них є успіх, то вони намагаються туди запхати якомога більше військ. Саме запхати. Тому що створити максимальну концентрацію військ і просто тупо йти вперед. От, до речі, я, по-моєму, розповідав у вас в ефірі, як перехват розмови одного російського військовослужбовця, який розповідав своїй родині, як їх інструктував командир. Він сказав, ви повинні йти вперед, вб'ють вас чи ні, це не важливо, вб'ють вас, прийдуть інші, але головне, щоб ви йшли вперед. Отак от вони напутствують. І тому, на жаль, в Очеретино, а ми ще втратили там ініціативу в плані, ну, оцей проблеми зі 115-ї бригади, яка була на той момент. І вони скористалися нагодою і туди вводять, постійно вводять додаткові сили. Фактично, ми сьогодні маємо постійно свіжі резерви саме в районі Очеретина. Вони вводять черговий підрозділ, чергову бригаду, і вона продовжує розвивати успіх на цьому напрямку. От тому, до речі, і така ситуація. До речі, якщо ваш оператор зараз поставить місто Торецьк всередину екрана, і трошки зробить так, щоб ми бачили Часовий Яр і Очеретина, масштаб, трошки масштаб. О, тепер бачите, який замисел? От вона операція. Вони зараз не на Краматорськ-Слов'янськ, вони хочуть зрізати оцей Торецький виступ. Угу. Бо це замисел. Єдине, що у нас в перевазі, це те, що ми сьогодні стабілізували ситуацію навколо Часового Яра, і вони застопорилися. От якщо у них на півдні є просування, і, на жаль, ми не можемо, не вистачає нам сил і засобів для стабілізації фронту, от, вони йдуть на перерізання траси Бахмут-Константинівка, для того, щоб тоді у нас будуть проблеми з забезпеченням військ в районі Торецьк-Нью-Йорк, от на цьому рубежу. От. А тут, до речі, зверніть увагу, що тут, ну, фактично, останнє місце, де у нас лінія фронту проходить по рубежу Мінськ-2. Вони там і не змогли просунутися. От чому вони так шалено пруть, і тут не важливо. Для них втрати тут не важливі. Угу. Як зараз виглядає їх тактика? Тобто вони, там, я не знаю, протяжність фронту, там скільки взагалі ці області які? А, цієї області, ну, набагато менше протяжність фронту. Ну, взагалі-то тисячі. Так. І вони, я так розумію, що на всі ці важливі для них ділянці просто намагалися просунутися, кидати м'ясо в різні міста. І тут, ви кажете, ми втратили ініціативу, в них вийшло, вони вже за межі Очеретиного вглиб туди пішли. Момент, чому ми втратили ініціативу 115-та, ви трошки розширте, наші глядачі, можливо, вони знають, ви казали. Ну, там дуже проблемна ситуація. Зараз з'ясовується, що напередодні цих подій 115-ї бригади проводилась кадрова ротація, і там поміняли командирів батальйонів, рот, ну, вплоть до того, що командирів рот поміняли. Чому так сталося, на жаль, ну, такої інформації в відкритому доступі немає. От, но зміна командирів призвела до того, що вони не володіли ситуацією і
особовий склад фактично отримував або неякісні завдання, або не отримували їх взагалі. І фактично рішення приймати не було кому. Так що це от з відкритих джерел. І тому, коли вони, російські війська, розвідка прощупала цю ділянку фронту, вони зрозуміли, що там треба спробувати вдарити. І, на жаль, у них вийшло прорвати оборону, нашу оборону на цій ділянці. Ну, а далі бачите, вони ж концентрацію військ намагаються максимально розширити цей плацдарм, для того, щоб вони розуміють, що він зараз під перехресним вогнем. Але нам не вистачає боєприпасів. От чому більшість аналітиків каже, що на сьогоднішній день ми досі не можемо повноцінно застосовувати свої вогневі засоби, тому що, ну, до речі, навіть судячи з відкритих джерел, інформація про пересування техніки і боєприпасів по території Європи, вона ще тільки їде в бік кордону України. Тобто такі більш-менш стабільні постачання почнуться десь, дай Боже, всередині травня. Угу. От. І тоді ми будемо, чому, до речі, і генерал Буданов казав про це, що друга половина травня буде найважка. Тому що сьогодні ми залишаємо територію для того, щоб зберегти армію, і відводимо наші війська на більш вигідні рубежі, тим самим зберігаючи. А от всередині травня нам доведеться намагатися добитися паритету в ініціативі на лінії фронту. І це, ну, а це буде говорити про те, що бої будуть носити, ну, дуже серйозний характер, дуже ожесточений характер. Для того, щоб переломити і змусити Російську Федерацію сісти в стратегічну оборону. Тобто зупинити просування російських військ. Тобто зараз останні дні, останні тижні перед постачанням американської зброї або нової зброї з американського пакету допомоги, вони намагаються використати цю перевагу. Правильно? Відсутність паритету, відсутність того, що нам нічим крити. Так, оце і є про те, що говорять, що вікно можливостей. На сьогоднішній день вікно. Вони чітко розуміють, що друга половина, під кінець травня, початок червня, вже все. Уже такої можливості не буде. Будуть боєприпаси до артилерії, прийде бронетехніка, прийде сама артилерія. А якщо, не дай Боже, з'являться F-16, і ми зможемо почати бойову роботу в повітрі, прикриваючи наші війська від тих же самих кабів, тоді вже говорити про якийсь наступ, ну, буде вже не варто. Пане Олеже, от Бахмут, Часі, Яр, інші міста – Авдіївка, вони були довго на слуху, вони місяцями, просто всі про це знали. Там глибше, менше, більше інформація, хто як стежить. Очеретино, воно з'явилося, от я повторю, взагалі публічно, хто не військовий, не служить. Для них це якби несподіванка. Чим це місце, місто взагалі важливе, стратегічна висота, там логістичний пункт, хаб, що відхід? Ну, тобто, от про 6 сіл на Донбасі «Нью-Йорк Таймс» написали, ну, загалом, увійшли в якісь там 6 сіл. Маленьке воно, знищене, не знищене, невідомо. Очеретино – це надважливо. Ну, воно не то, що надважливо, воно просто стало таким місцем. До речі, після Очеретино там вже йдуть низини. Це, будемо так казати, останнє місто, яке знаходиться на панівних висотах. І воно просто стало ключем для просування російських військ вглиб нашої території. І це найкоротший шлях до траси Константинівка-Покровськ. Тому, скоріш за все, вони будуть намагатися її, ну, там перерізати. В результаті того, що тут стався прорив, воно стало таким ключовим. Часів Яр чи Очеретино? Тому що тут аналітики пишуть, що це два міста, на які будуть кидати все більше, от як ви кажете, хвилями живу силу спробувати. Нові наші підійшли, не нові. Вони все кидають, пробувають і закріплюють, розширюють цей плацдарм. Раніше, у місяця-півтора, це був Часів Яр. Зараз до нього додалося Очеретино і два. Чи замість Часового Яру більше атаки на Очеретино далі по території? Зараз вони трошки помінялися місцями.
Вони скоріш справа в тому, от Часів Яр насправді він більш важливіший. Чому? Тому що Часів Яр відкриває там декілька напрямків. Там не тільки там, якби вони прорвали оборону на Часів Яр і вийшли на Константинівку, то тут і Тореськ опинився би навпівоточенні, і була б відкрита дорога на Краматорськ з півдня. Розумієте? Ну тоді було б вигідніше, допустимо, якби там Вочеретин фронт утримався, то тоді було б вигідніше їм починати наступальну операцію на Ліманському напрямку. І через Ліман йти на Слов'янськ. І тоді замикатися на Слов'янськ-Краматорський, от на цій самій великій агломерації. От. А так як Часовий Яр ми утримали, і вони зрозуміли, от, до речі, на Часовому Яру там південний фланг вони зараз штурмують більше, тобто рубіж Кліщіївка-Андріївка, вони намагаються, так, південний фланг, вони намагаються прорватися, щоб зайти по трасі, зайти на Часів Яр з півдня. Ну, там у нас, слава Богу, організована оборона, нормальні бригади, і у них, ну, скільки вже, там декілька тижнів фронт взагалі не рухається, скільки б вони не билися. Навіть останні, там, сьогодні 33 атаки на Бахмутському оперативному напрямку, більшість з яких в районі Часового Яру. З півночі Часів Яр вони там взагалі не можуть обійти, там більш-менш стабілізувався теж фронт. Ну і в лоб вони вже переконалися, що в лоб на висоти, це знаєте, як штурмувати фортецю. Їм треба піднятися на висоти для того, щоб добратися до наших позицій. Для них це нереально. Тому, а бачите, на південному фланзі вони все ж таки прорвали. От, ну, це такий принцип, вони тиснуть, одночасно тиснуть на всіх напрямках, і де тільки вони знаходять слабке місце, туди вони намагаються тулити найбільшу кількість військ. Ніколи такого не було, і ось знову, ми неодноразово, мені здається, рази три, я не пам'ятаю ці конкретні операції, говорили про це в ефірі, що не встигнув, цей був ще скандал, коли Ганна Малєр, мені здається, не пішла з посади, не встигли зайти в місто, в містечко, в населений пункт, зачистити, закріпитися, вже доповідають наверх, що все, ми там, це все наше, виходять керівники, кажуть, ура, ми там. І ось це сталося сьогодні з островом Нестрига. Я розумію, що така ж сама ситуація, ну вже навіть наші це коментували. Трошки поквапилися доповідати, що там наш прапор, ми закріпилися. І це, чому це важливо? Ну це я забігаючи вперед, що це вартує наших життів, тому що навіть військові за попередні операції писали. Тут так само? Тут так само. На жаль, до речі, підлеглі ведуть себе зі своїм начальником так, як він дозволяє. І згадайте генерала Залужного. Він завжди, ми завжди не могли дочекатися від нього інформації. Він і речники повідомляли вже про якісь наші успіхи або дії тільки тоді, коли була вже майже 100% впевненість того, що операція закінчена і справа виконана. От. Ну, а тут, на жаль, рапорти сипляться. І, до речі, ми ж не перший раз. В Часовому Яру та ж сама була недостовірна доповідь на вищестоящому командуванню. В Очеретина теж недостовірна доповідь. І тут тепер з цим островом фактично така ж сама ситуація. Ну, це підставили Сирського? Тому що заяву офіційно зробив головнокомандувач. Ні, я думаю, що це система самого пана Сирського. Ну, якби він ставив себе так, щоб, ну, розумієте, як дозволяє, так себе і ведуть підлеглі. Як начальник дозволяє, так вони і ведуть себе. От. Або він настільки довіряє їм, що те, що йому поклали на стіл, він рахує, що це, не перевіряючи, рахує, що це вже 100% достовірна інформація. Хоча я думаю, що він же ж був командувачем сухопутних військ, він прекрасно знає кожного компріга, і, до речі, він же там скільки переназначав вже і командирів бригад, і там командирів підрозділів і так далі, починаючи від територіальних центрів комплектування, вони ж теж входять, до речі, в состав сухопутних військ. Так що він більше всіх повинен бути в курсі, як працює система.
І хто доповідає, хто правдиву інформацію, хто неправдиву. Ну, до речі, той, хто неправдиву, таких не треба тримати на посадах. Що вони там роблять? Перше питання. І головне питання. Так що я думаю, що тут не підставили, тут спрацювала та система, яку він і побудував. Зрозуміло. Цей острів на Херсонщині. Ну, поки що навколо нього ситуація сіра, ситуація складна, територія сіра, я маю на увазі не під контролем. Ситуація складна, чим він теж важливий? Важливий він тим, що, дивіться, цей острів знаходиться ближче до правого берега ріки Дніпро, річки Дніпро, який ми контролюємо. І від цього острова нашу територію, контрольовану нами територію, розділяє невелика протока самої річки. І переправившись через цю протоку, скритно переправившись, приховано, фактично можна висаджувати диверсійно-розвідувальні групи. Проводити розвідку, проводити диверсії і там, ну і решту. Ставити, допустимо, постачати туди, звідти можна запускати і дрони розвідувальні, і ударні можна запускати. От. Тому був важливий смисл був відсунути контроль над цими островами хоча б на середину дельти Дунаю, на основне русло Дунаю. Ой, вибачте, Дунаю, Дніпра, Дніпра. Кажу. На основне русло Дніпра. І таким чином хоча б трохи унебезпечити наші розташування наших військ на правому березі Дніпра. І тому я, скоріш за все, тому була застосована от ця операція по взяттю під контроль цього острова. Угу. А зараз там, ну, якщо зранку там доповідають, що почалася обмасований вогневий нальот і почалися висаджуватися штурмові групи, то, ну, почекаємо, що скажуть наші речники, яка ж там сьогодні, на сьогодні, на даний час ситуація. Ну, я думаю, що там дуже важко. Я лише діпстей до ваших слів зацитую, що заява Сирського про звільнення острова на Херсонщині була передчасна. Той, хто доповів про успіхи в тому районі, накоїв біди, оскільки операцію не було завершено, вже бачили це по попередніх таких випадках. І вже вранці почалися масовані обстріли острова та спроби десанту зайняти його частину. І ситуація на острові загострилася. Ну, це до вашого і аналізу, що закликають покарати, як і ви кажете, штабних голів, які... Ну, не можна такі випадки не можна залишати без впливу, без покарання. І, ну, яке воно має бути, це покаже службове розслідування. Треба проводити службове розслідування, треба виявляти такі факти і головне з'ясовувати чому. Ну і такі люди не повинні залишатися на посадах, які можуть спричинити от таку дезінформацію в системі управління військ. Пане Олеже, ще одне таке питання з приводу чи то особистого фактору, чи то цієї комунікації до попередньої 115-ї механізованої бригади. Що, ну, кажуть аналітики, що погана новина полягає в тому, що все пішло не так, і це не те, щоб системний характер має, але не поодинокий. Це другий український підрозділ, який зазнав краху на Східному фронті за останні кілька тижнів. А першою це була 67-ма бригада, яка захищала Часів Яр. Співпадіння просто втома вже третій рік війни, якась комунікація порушена. Ну, я ж по 115-й я пояснив, там же ж було дуже багато змін керівного складу, рівня командир роти і вище. І вони фактично на момент початку активних бойових дій з боку противника, ну, як пишуть, розповідають самі бійці, командний склад фактично не володів ситуацією. І тому рішення могли бути, ну, я не знаю, які вони там приймали, які розпорядження вони віддавали, цього немає в відкритому доступі. Але саме така ситуація, неволодіння обстановкою і відсутність командного складу на містах, там бійці розповідають, що командирів не бачили. З моменту їх призначення мало хто бачив тих командирів. От. І це призвело до того, що особовий склад залишився без керівництва, і результатом стало залишення позицій під тиском ворожих військ.
Зрозуміло. І давайте з другого боку на тактику окупантів. Першу частину пам'ятаю, вже давно ми не сміємося, які вони тупі дурні, що вони щось нове не вигадують, лише м'ясом закидають там всю лінію, протяжність лінію фронту. Ми дуже багато з вами говорили, ви підкреслювали вдалість, наприклад, Хаймарс використання. Приїхали, розгорнулися, відстрілялися, згорнулися і поїхали. Поки їх зсікли там дрон чи хто, дали наказ, тут куди прилетіло, там їх нема. Вони зараз хизуються тим, що вони взяли на озброєння цю ж тактику, міномети, які блукають, там, блуждаючі міномети, це російської. Вони так само знімають і показують, дивіться, ми все це масово використовують. Це працююча з їхнього боку тактика, чи це там для картинки, от, дивіться, ми теж так можемо. Тому що в них зрозуміло, ні, що нехай. Це працююча тактика. І, до речі, вона нам дуже шкодить. І я навіть більше скажу, що там ні. Міномет – це саме таке примітивне, саме просте. Страшне те, що вони використовують вогневі системи, яка побудована на базі, допустимо, оперативно-тактичного ракетного комплексу типу «Іскандер». Стоїть «Іскандер» на стартовій позиції, в нього дальність пуску 480 кілометрів гарантована, він заряджений, він в предпусковому стані, тобто контейнер з ракетою піднятий. І літає дрон-розвідник, і коли він знаходить відповідну ціль, фактично залишається ввести координати цілі і зробити пуск. Все. Дальність на 480 кілометрів, він летить 8 хвилин. Встигнуть, не встигнуть поїхати, а дрон продовжує спостерігати за результатами вогневого удару. От вам в чому проблема. А качуючі орудія чи міномети, ну це, будемо так казати, це тактичний рівень, а отут вже оперативний рівень. Глибина може бути далека. І коли там ти читаєш це в соцмережах, що в глибині нашої території літають дрони-розвідники, ну, типу Одеса, як там збивали з цього літака, є інформація по іншим містам, що вони літають там і передають якусь інформацію. Ну, дуже дивно, що на третьому році війни у нас дрони-розвідники ворожі вже залітають майже до середини країни. Тобто вони не просто нарощують виробництво, або вони змінюють номенклатуру самої зброї. Вони дуже ефективно, так. І, до речі, бачите, що вони роблять? Вони в оці міцні штурми їм допомагають. Вони ведуть розвідку дуже, дуже непогано, дуже ретельно. Ну, та ж Кислівка на Куп'янському напрямку. Це ж те ж саме. Вони ж вичислили цей підрозділ територіальної оборони. Ну, тільки постає питання, а де ж бригадний резерв? Де резерв артилерії і де резерв військовий, який повинен був негайно прибути на... Артилерія повинна була прикрити вогнем, а резерв повинен був прибути на місце прориву і допомогти ліквідувати або утримати хоча б ці позиції. Ось питання. А вони вичисляють, так, вони вчаться, на жаль, вони вчаться. Де треба, там вони пускають хвилю за хвилею, незважаючи на втрати, головне захопити. Но для того, щоб пустити хвилю, вони застосовують максимум вогневих можливостей своїх військ. Вони опанували дрони. Згадайте, яка проблема у нас була, коли ланцети почали сипатись на наші бойові порядки. Да? Ми самі почали шукати способи захисту. Потім вони опанували ці каби, і ми досі не можемо вирішити цю проблему. Благо, там наші спецслужби, ну, наприклад, там та ж Служба безпеки України, да, зараз хоч ударила по одному аеродрому. І це змусить, як вже підтверджують західні розвідки, що це змусує Російську Федерацію розосереджувати авіацію на інших аеродромах. Ну, це ж не вихід, це одно. Ну, буде летіти цей літак на 20 хвилин довше до місця скиду того ж кабу по наших позиціях. От. Вони, на жаль, вони знаходять отакі способи. Та ж сама танк «Черепаха», да? Які вони там, чи сарай на гусеницях. Да не важливо, що це. Головне, що він під'їжджає, з-під нього вилазить там чоловік, скільки вони, 25 там насажали, 24 сиділо на танку.
на одному. Ну тут навіть 10, якщо вилезе з-під цього кожуха і почне штурмові дії. І танк цей буде вести вогонь під цього даху, який над ним побудований. Ось що головне. А ми не можемо його дістати ні дроном, ні тільки артилерія, якщо вона влучить. І то сьогодні вже є відомості, що ті ж самі боєприпаси типу «Ескалібур», вони втрачають свою ефективність, коли працює широкополосний РЕБ на прикритті цілі ворожа. Ну, це не може неважливо, в принципі, тому що ми не можемо цьому протидіяти. Я маю на увазі, бо я сиджу в студії. Я мала на увазі трошки пояснити глядачам, але от сьогодні на Бахмутському напрямку там вже було, вони випробували це, і те, що ми на відео показали, вже якась колона казали. І ви правильно сказали, що для того, щоб один танк збити, ну, принаймні, там офіцер писав, вони велику кількість FPV використали. Тобто неспівставні витрати. Втрати. Ми знов, да, по чисельності, якщо раніше там ефективність там була 30-40% дронів, то тепер по ураженню танків, якщо брати там, допустимо, найменший, наймаленький FPV, який там 1,5 кілограма піднімає, то їх треба декілька, щоб танк вивести з ладу. Саме танк. От. А тут ефективність дронів падає дуже сильно. Тому що дістатися за рахунок РЕБ – ні. І тоді що виходить на перший план? На перший план виходить артилерія. А яка проблема у нас сьогодні в артилерії? Нестача боєприпасів. Угу. Була б достатня кількість боєприпасів, можна було б накривати. Тому що осколково-фугасному снаряду йому байдуже. Є РЕБ чи немає РЕБ, є там дах чи немає даху. Він проломлює цей дах і може нашкодити танку. Ну, може, наївне питання, пане Олеже, дивіться, от ми говоримо, що їх там швидко мобілізують, може, недостатньо, вчать там достатньо, місяць-півтора, але оці всі нові і нові там спроби там фіксують щось, нову тактику, фіксують результат, так чи ні, якщо так, то поглиблюють або збільшують, і вона з'являється одне, друге, третє, п'яте, хто це тоді це вигадує, кадрові військові, я не знаю, основна там частина? Ну, я думаю, що це вигадують самі військові. Кадрові військові, які знаходяться на передку, вони намагаються точно так же, як ми у нас теж саме ми вигадуємо, що нам потрібно на сьогоднішній день. Тим більше, що знаходячись там на лінії бойового зіткнення, військові бачать, що працює, а що не працює. І тут іде, ну, я би сказав, такий звичайний відбір. Що працює, то розвивають, що не працює, то відкидають одразу в сторону. Угу. Ці дві останні атаки, от ми говоримо багато про фронт, але умовно мирні міста, мирних там немає, особливо дуже близькі, які до кордону, Харків, Одеса, і показове вбивство цивільних. Це нова тактика, от на вашу думку? Це удосконалення тої тактики, яку вони почали застосовувати от буквально в цьому році. Це ж не перший вже випадок, коли обстрілюють житлові квартали. В той же Харків, ті ж самі Суми, згадаємо, удар по Чернігову. Це ж теж було по житлових кварталах і по тих місцях. Удосконаленням тут є те, що вони, до речі, це, ну, я не знаю, категорії не існує, але це найбільш жахливе воєнне преступління, яке вони скоїли. Чому? Тому що вони застосували ракету в касетному спорядженні. Касетні боєприпаси, вони проти цивільних, це злочин найвищої категорії, який можна було тільки видумати. Проти військових, проти комбатантів його можна застосовувати, а от проти цивільних його не можна застосовувати. Це негуманна зброя, тому що це дорівнює, ну, її не можна, правда, так, ну, умовно можна дорівняти до зброї масового ураження, тому що накривається дуже велика площа і щільність уламків, ну, вона просто сумасшедша. Ну, скільки почали вже підкреслювати, що це показове просто по цивільних, там кудись, ну, промацати? Вони фактично проводять геноцид, в чистому вигляді геноцид проти нас,
намагаючись нас змусити на перемовини. Вони відчувають, що дедалі вже час працює не на них, а ця час працює на нас. Особливо, коли Ллойд Остін оголосив цей пакет на 6 мільярдів, то я розумію, які там обсяги постачання техніки озброєння і боєприпасів. Тобто це не той на перший мільярд, це другий, який вже на 6 мільярдів. Це вже другий пакет, який я так розумію. Дивіться, от цей мільярд, який ми зараз от починаємо отримувати, ну я би його так назвав стабілізаційний пакет. Це вони дали, щоб ми врятували ту ситуацію, критичну ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася на деяких оперативних напрямках. І, а от наступний пакет, я думаю, що ми його почнемо отримувати десь ближче туди до саміту НАТО, і Сполучені Штати, як завжди, будуть використовувати його і у власних потребах. Ну, от як Джо Байден вже вийшов, сказав, дивіться, ми дали допомогу Україні, ми велика держава, там ми спасаємо мір. От, приблизно так. За рахунок обсягів, ну дай Боже, щоб ми його опанували, щоб він прийшов десь в серпні місяці, не повністю прийшов. А до цього часу, до речі, ви ж думаєте, закон про мобілізацію і оці закон про виділення коштів, ну я думаю, що вони не випадково співпали. Тобто, прийняття... умовно, Захід не публічно попросив посилити мобілізацію. І під цю мобілізацію дають техніку і озброєння. І ми можемо, і до речі, якщо ми згадаємо, от, в якомусь з інтерв'ю західним СМІ, президент Зеленський казав, що ми, ну він спочатку сказав, що на восени, а потім в іншому інтерв'ю сказав, що до кінця 24-го року ми плануємо провести контрнаступальні дії. Деталізації не було, але такі слова у нього в інтерв'ю прозвучали. І якраз по строках, якщо в августі в серпні приходить цей пакет, ми до цього відмобілізовуємо особовий склад, 3 місяці на підготовку, і от фактично нова гвардія наступу буде готова для контрнаступальної операції. Ваша думка з приводу особового складу? Деякі кажуть, що дивіться, отака інноваційна новітня західна зброя, там вона вартує, ну можна одну людину замість 5, якщо там Росія гонить на м'ясо. І, ну головне – залізо, тому що ти можеш це компенсувати, взагалі цей паритет зробити. Інші кажуть, слухайте, ну для того, щоб кнопочку натискати, теж розрахунок має бути. Він не сам по собі працює, це залізо просто, мають бути оператори. От ваша думка. І оці блукаючі цифри, які від влади, 500 тисяч треба, потім 500 тисяч ні, ми продвели інвентаризацію так звану, не треба 500, треба набагато менше. Скільки менше не назвали, от ваша думка. Ну, дивіться, ніхто вам сьогодні точно не скаже, ми ж не знаємо з вами, про які плани говорять сьогодні в Генеральному штабі і в Пентагоні. Оце головне. На що ми розраховуємо? Якого масштабу контрнаступальну операцію ми готуємо разом з нашими партнерами? Тому і чисельність мобілізованих на сьогоднішній день – це величезне питання. Ну, я вам скажу, що 300 тисяч – це шалена цифра. Тут на 300 тисяч набрати танків і бойових броньованих машин, літаків і артилерії – ну, це дуже величезні цифри. Я думаю, що набагато менше буде. Ми готували, якщо згадати 23-й рік, ми готували 12 бригад. 12 бригад, десь по 3,5 тисячі бригада, ну, 45-50 тисяч – це було, я думаю, що максимум того, що ми готували на контрнаступ. Єдине, що ми не розрахували, те, що лінія оборони російська в інженерному відношенні виявилася набагато міцніше, чим, скоріш за все, ми передбачали. Я думаю, що це недороботка була нашої розвідки в цьому сенсі. От, це перше. І друге, те, що у нас не вистачало вогневих засобів для ураження противника. А саме був відсутній головний компонент – системи вогневого ураження – це авіація і ракети. Ракетні війська і авіація. Артилерія була, боєприпаси були, але цього не вистачило для того, щоб прорвати цю лінію оборони.
Хоча ми навіть от цими бригадами, цією гвардією наступу в минулому році ми фактично сформували два таких потужних Роботінський плацдарм. Ми сформували на той час, і в Рємівський виступ ми зрізали. Доволі багато успіхів ми досягли, навіть в такому обрізаному чи неповному складі угруповання, наступального угруповання військ. Тепер тільки техніку. То чекали, спочатку чекали, пам'ятаєте, 6 скільки місяців, поки проголосують, поки домовляться, якийсь консенсус. Я вам так скажу, пані Оксано, пам'ятаєте, ми колись з вами розмовляли, я переконуюсь все більше, в своєму припущенні, що у Сполучених Штатів є власне бачення цієї війни, на жаль. І вони чітко дотримуються цього сценарію. Дивіться, півроку таких нервів, що витримати неможливо. І за два дні вирішується все питання. За два дні фактично вирішилось, виноситься на голосування, і новий пакет, нова редакція закону, кажуть деякі аналітики, що навіть ліпше виглядає, ніж та, яку попередньо пропонував Білий Дім. Бачите, і навіть з Трампом провели виховально-роз'яснювальну бесіду напередодні голосування. І він фактично, він вийшов і сказав, що да, треба допомагати. І після цього бах, і все проголосували. Буквально за один тиждень. А півроку не могли домовитись. Це не виглядає трошки дивним, так? Да? Та там все виглядає дуже дивно. Кожен виступ, кожна зміна думки. Так, а тепер ми починаємо отримувати доволі величезні пакети військової допомоги. Додатково вирішуємо питання систем протиповітряної оборони, щоб прикрити нашу територію війська. І вже починаються розмови про контрнаступальну операцію. Я розумію, якщо трошки поглянути в майбутнє, ви кажете, у вас є своє бачення, як Сполучені Штати там контролюють взагалі весь цей процес. А які контури на майбутнє це виглядає? Допомагати, але трошки, не для програшу, оця популярна теза? Ні, я думаю, що це буде використано, по-перше, для ослаблення Російської Федерації. Теж я, по-моєму, казав в вашому ефірі, що головне завдання – це дати Росії можливість вичерпати весь свій воєнний потенціал. Ми не беремо тут ядерну зброю, тільки звичайну, конвенціальну зброю. Це перше. В результаті, і друге, це повинно зіграти не саму останню роль в плані перевибрання Джо Байдена на другий термін президентом Сполучених Штатів Америки. До речі, і якщо от той термін, який я розклав, що до серпня отримання пакету озброєння, підготовка військ, то якраз к листопаду початок і проведення контрнаступальної 5 листопада виборці підуть на виборчу дільницю. В принципі, як кажуть наші даже політологи, що за 6 місяців треба подати добру новину, щоб вона переварилася і людина прийшла на виборчу дільницю, вже опанувавши повністю цю думку. 5 травня ми починаємо, що прийнят закон накануні, і ми починаємо отримувати шалену військово-технічну допомогу. А потім, допустимо, в листопаді чи наприкінці жовтня контрнаступальна операція з позитивними успіхами, з перемогою, допустимо, на одному окремому оперативному напрямку. І адміністрація Білого Дому йде з прапором в руках на виборчій дільниці і отримує шалену перевагу. А потім кажуть, бачите, ми велика держава. І починають на умовах сильної позиції можливий варіант початку перемовного процесу. Вони кажуть, навіть не лише ми там велика держава, ми імперія. Вони так себе артикулюють і так себе посувають. Вони не сильно хизуються імперією. І, до речі, вони зараз зажимають разом з Європою, вони зажимають Китай.
і дуже сильно. Я так розумію, приблизно це виглядає як гра в гарного і поганого поліцейського. Сполучені Штати грають поганого, а Європа грає гарного поліцейського. Між ними бігає Сі Цзіньпінь, який не може визначитися, що йому робити: натиснути на Росію чи не натискати на Росію. Ну, дивіться, те, що обстрілювали Харків, тут просто я згадала інформацію 2 січня цього року, а вже навіть від ООН, який завжди глибоко... Ви дуже добре згадали. Ви знаєте, що це фактично це повторення історії? На сьогоднішній день є юридичні підстави для виключення Російської Федерації зі складу ООН. Чому? Тому що саме експерти ООН довели і поклали Гутієрі. От дуже цікаво подивитися на реакцію Гутієріша, генерального секретаря, що він скаже на цих 32 аркушах доповідь, що це північно-корейська ракета. А Російська Федерація голосувала за цю резолюцію Радбез ООН щодо накладення санкцій, унеможливлення передачі технології озброєння як Північної Кореї, так і від Північної Кореї. І сама же порушила. Це підстава для виключення Росії на сьогоднішній день. Подивимося. Ну, я ж кажу, це якийсь прецедент. І бачите, який пазл складається. І тут Макрон чекає Сі Цзіньпіня, а там Путін збирається в Пекін за отриманням, мабуть, яких цінних указівок. Так що будемо сподіватися, наприклад, що... там. Так. Так же будемо сподіватися, що починається рух. Недаром, мабуть, не дарма президент Зеленський сказав, що коли він сказав, в червні ми побачимо, да, перше. А в червні що відбудеться? 15-16 червня призначений саміт. І якщо саміт більшістю голосів проголосує за формулу миру, де в першому пункті буде стояти повний вивід російських військ в кордонах, тобто збереження територіальної цілісності, недоторканність кордонів, це основа міжнародного права на сьогоднішній день. Якщо ми вийдемо з цього саміту саме з таким голосуванням, ну я сподіваюся, що буде так, то все це вкладається хорошу форму. Це той саміт і зустріч, де має бути присутній представник Китаю, ну якби Сі, і якщо теж проголосує, підтримує. Я думаю, що саме цей візит Сі Цзіньпіня і повинен визначити його місце, позицію. Буде Китай чи не буде Китай. І, до речі, зверніть увагу, він одразу два різних табора відвідує в Європі. Він їде в Париж, ну, Сербія там... Я би не сказав, що це так, а потім їде в Будапешт, в Будапешт, Угорщину. Тобто буде і думка Європейського Союзу, і думка Російської Федерації. Я думаю, що в даному випадку Орбан буде грати роль посередника в плані довести позицію Путіна стосовно ситуації, яка складеться на час відвідування Сі Цзіньпіна Будапешту. Ну і тут буде незручненько, якщо Сі підтримуватиме цей узгоджений мирний план Європи, Україну, перш за все, тому що Україна представлятиме, зрозуміло, чиї інтереси там провалюватимуть, і не підтримати далі, ну теж, ну подивимося, звісно, як там буде, але складається класно. Минулого тижня... буде залежати від того, який шматок пирога запропонують Пекіну в цьому великому розділі. Я маю на увазі не... фігурально розділ Російської Федерації на сфери впливу, що дістанеться Сполученим Штатам, що Китаю, що Європі. На що може претендувати Китай, на що Сполучені Штати? Ну, вони будуть в сфери впливу в плані природних копалин. Тому що якщо Китай отримає таку серйозну базу копалин всіх, він дуже сильно підсилиться. А це налаштовує Сполучені Штати. Тому я думаю, що саме тут буде досягатися домовленість, хто буде курірувати. Володіти можливо юридично. Але при цьому головна мета, на мій погляд, буде зберегти Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона є на сьогоднішній день. Міжнародно визнаних.
Ну так, да, щоб там папуаси з ядерною зброєю набігали. Ну, я ні, скоріш за все, це питання буде вирішуватися. А, ядерну тобто зброю? Так, да, да. Ну, принаймні, якщо не поступова ліквідація з негайним взяттям під контроль, допустимо, міжнародними миротворчими силами під тією ж егідою ООН. Голуби шоломи зайдуть, і там 12 місць зберігання ядерної зброї, і вони беруть їх під свій контроль. І починається там, допустимо, планова ліквідація, утилізація ядерного зброї. І починається істерика на болотах. Я ще одне питання не можу, хочу з вами про це поговорити. Минулого тижня ця постанова, наказ про обмеження консульських послуг для чоловіків, все це пам'ятаємо. Але новина оновлюється і оновлюється, тому що різні міністри різних європейських країн то кажуть так, ми посприяємо, щоб Україна якось чи то депортувала, чи то повернула цих чоловіків. Потім виступають, наприклад, вчора Естонія каже, ні, вони під захистом, тимчасовим захистом, постійним захистом. Сьогодні міністр національної оборони Польщі. Євросоюз має ухвалити рішення про передачу Україні чоловіків призовного віку. Я так розумію, одного рішення, навіть бачення не було, тому що прецеденту до того не було. Це на шкоду взагалі цей процес, який відбувається публічно, чи на користь Україні? От ваша думка. На шкоду. Ну а як же, на шкоду? І дивіться, вже Росія вже використовує цю ситуацію, вже Путін готує указ про роздачу, про видачу російських паспортів. Тим, кому не надають український паспорт. Це дуже нашкодно. Ну, на жаль, це фаховість наших урядовців, наших можновладців, які сьогодні приймають ці ключові рішення. Ну, це рішення, ну, не чому такий разнобій? Тому що, з одного боку, я розумію Польщу. Польща більше всіх переживає, Польща із країни Балтії. Вони, з одного боку, переживають, що вони наступні. Якщо Україна паде, не дай Боже, то вони наступні в плані агресії з боку Російської Федерації. Тому Польща може, каже, що ми можемо віддати. Тільки захищайтесь, тільки воюйте, тільки переможіть в цій війні. В країнах Балтії там більш демократичні процеси, і вони розуміють, що це дійсно вступає протиріччя з міжнародним правом. Тому і саме така заява, що статус біженця. Розумієте, там є окреме положення про біженця. Біженця зі Сполучених Штатів, ви взагалі біженці, якщо статус біженця, то ви людину не, навіть якщо держава подасть позов на його, якщо немає кримінального злочину за цим біженцем, і то будуть величезні проблеми, як кажуть американські юристи, щоб його за статусом беженця підвергнути екстрадиції. Розумієте? Тому, на жаль, ми некомпетентність наших деяких керівників створила от такий прецедент, із якого на сьогоднішній день, ну, виходу немає. Я думаю, що це треба скасовувати і треба шукати інше. З людьми треба розмовляти, людей треба мотивувати, а не демотивувати. Ось що сталося. Ми самі, наше керівництво, фактично демотивує людей для того, щоб вони повернулися і стали на захист рідної держави. Я думаю, що ця тема отримає продовження, ну, з огляду на те, як вона розвивається, безумовно, тому що вона дуже болить суспільству, дуже багато випадків тих, хто за кордоном, дуже багато офіційних відповідей міністрів, прем'єрів європейських країн. На жаль, вони ж потім дивляться на нас, от країни-партнери, уявіть собі, вони дивляться на ці рішення, і перше питання, що ви робите? Взагалі, що ви робите? Що ви намагаєтесь на сьогоднішній день цим вирішити? Намагається... Коли ми кажемо, що у нас є внутрішній резерв в плані мобілізації, ті ж самі силовики, да? Угу. Це не знаходить відгуку в наших вищих кабінетах. Я не чув, що хтось... Навпаки, у нас закон передбачає там бронь. Для всіх силовиків, там, для представників там правоохоронних органів, і, ну, навіть там в перелік попали і артисти окремих видів жанру.